Там, там, як справи, там, У кого заход, Да. Мам, нормально справи. А, ну, Ти, ти не, не переживаєш, що тебе нікого нема, з хлопчиків? Мам, я не переживаю, а що ще є поїсти? Ну, тобто, взагалі, інші пріоритети. Росичу І... організм. Ну так. Да. І я думала, що ну, ти не хочеш зі мною цим ділитися. А я ж з мамою чаювала на кухні. Ну, no, бо no, у всіх різні відносини з матерями. І мені здається, що, що, ти, що в тебе є дуже крутий скіл, що ти не навивалася в мені в подружки. І це мені давало знати, що е, ну, я. Ну, я тобі довіряю і довіряла так, як мамі, типа, угу. знаєш, ніяк подружці, а як мамі. Угу. Бо є речі, які я не можу сказати, Та подушці, я а можу тобі сказати. А є навпаки. Які ти не можеш сказати да. мені, до речі. Резумію?